відіскоп. Кренц однозначно дуже серйозний, цікавий суперник. Ясна річ, що там його найбільш можливе значуще досягнення – це перемога над його співвітчизником Гараєм, яким був колись чемпіоном світу. Але ми його пам'ятаємо ще й, власне кажучи, найбільше по бою з Дмитром Кучером, з українцем, який його дуже ефектно переміг. Всі пам'ятають той ефектний нокаут, бо там вилетів за канати рингу аргентинець, але мало хто пам'ятає перебіг самого поєдинку. Так, там Дмитро вицілював, так, вичікував, так, доволі обережно боксував і чекав, власне, коли вдасться так от влучити. Але той поєдинок аргентинець проводив доволі в агресивній манері. Я згадую, скільки там джебів напропускав українець. І такі джеби були, ну, не можна сказати, що нищівними або руйнівними, але, ну, мало приємними, як і будь-який удар, який потрапляє в обличчя людини, правильно? Навіть якщо ця людина боксер. Тому Давид Сезар... Це таке, я думаю, що буде хорошим таким іспитом для Усіка саме. І це перехід на новий рівень. Це хороша перевірка перед тим, щоб через поєдинок, через два поєдинки вийти на чемпіонський бій. Або принаймні виграти пояс інтерконтинентального чемпіона. Коли, як не зараз, саме от проводити багато поєдинків, стрімко стверджуватися, він в блискучій формі, він відчув цей профі-ринг уже поступово. Тобто тут немає такої історії, як з Василем Ломаченком, коли все-таки, от, можливо, кажуть, що поспішили. Не сказав би, але підстави про це говорити принаймні з'явилися. А з Усиком все послідовно, все йде от... так степ-бай-степ, і причому це правильні кроки. Алібашир відгукується про форму Усика дуже і дуже схвально. Каже, що це майбутній чемпіон. Чи є у нас підстави не довіряти фахівцю такого рівня? Думаю, що немає. Окрім того, що Усика прекрасна, дійсно, любительська база. Оригінальний стиль боксу, доволі оригінальний. Несподівані ходи теж присутні. І він взагалі здатен мислити і приймати, ухвалювати такі в голові свої швидкі рішення, які призводять до перемоги з доволі серйозними суперниками. Відіскоп. Спортивне відео.